порушують, бо інакше ніяк. У Чернівцях автомобілісти припарковують машини без правил. Війну водіям оголошували і громадські активісти, і працівники ДАІ, і місцева влада. Та користі з того мало, адже лікують хворобу замість того, щоб усунути її причини, нарікають власники автомобілів. І пояснюють, у місті катастрофічно не вистачає місць для паркувань. Чи зміниться ця ситуація найближчим часом, дізнавалася Марина Чорней. Ось таких прикладів порушень правил дорожнього руху у Чернівцях масово нарікають пішоходи, а водії, в свою чергу, пояснюють їм просто ніде залишити автівку. Тому вони їх залишають поблизу перехресть, поворотів, простісінько на пішоходних переходах та тротуарах, під знаками, які забороняють не лише паркування, але й зупинку або ж під носом у владників. Шукати порушників правил дорожнього руху довго не треба, нарікають чернівчани. Втім, винні не лише водії. Тому що немає у нас місць для парковки, немає у нас парковок. Знаків немає, місця немає нормально. Виправдовують себе і водії. Бідкаються, сплатили вже не один штраф через неналежне паркування. Але як бути далі, не знають. Мені треба на одну хвилину забрати, а стати просто нігде. Роман гість у нашому місті. Зізнається, наступив на ті ж граблі, що й місцеві водії. Не було де заставити, так поставив, мусив оставити під знаком, що ж робити. Постійні затори, неспроможність легко пересуватися тротуарами відчули на собі і туристи зі столиці. Кажуть, місто зовсім не пристосоване для такої кількості транспорту. Наприклад, от ми вчора приїхали зранку сюди, і коли ми їхали, якби так вийшло, що всі люди їхали на роботу, а ми їхали в центр міста також. І це відчувалося те, що для людей дуже мало простору. Усі одноголосу зазначають, цьому вина правительство наше. Держава? А хто? Всі розуміють, хто це винен, і ті, хто це мав би робити, вони ніяк не намагаються організувати рух в місті, якось якісь додаткові місця для паркування. Построїть парковки. Якщо не під землею, то многоэтажні. Дивлячись на дану ситуацію, така, яка, будемо казати, яка є вже, створилася в Чернівцях, хоч стоять ці знаки, хоч не стоять, краще б дозволили, поклали ті таксомати, які мають бути. І платили би люди, я думаю. Натомість місцева влада лише допомагає карати порушників та організовувати на них рейди. Один із таких відбувся минулого тижня. Працівники ДАІ разом з журналістами впродовж декількох годин виловлювали дорожніх порушників. Та ситуації це не змінило. У ратуші з цього приводу лише розводять руками. Наше місто на сьогоднішній день перенасичено транспортом, і забезпечити організацію в повному обсязі, як би нам хотілося, воно буде складно. Складно, однак реально, зазначає експерт. Насамперед, варто перейняти досвід європейських країн, поділити парковки на три види. Перший – це відведені автомобільні місця для місцевих жителів. Другий – гостьова або туристична, яка призначена для всіх, однак працює визначений час. І третій вид парковок – це службові. В будівлях, коли це є банк, коли це школа, коли це садочок, і потрібно привезти, наприклад, тимчасові зупинки скоріше, так, щоб на деякий час висадити, там, наприклад, школяра, чи навпаки, чи забрати когось з пенсіонерів. Однак нині питання зовсім інше. Уже не один рік обговорюється те, аби зробити історичну частину міста пішохідною. Адже це дасть можливість уникнути масових заторів і зробить центр Чернівців більш просторим. Спеціально для цього планувалося організувати два кільці об'їзду машин, так звана об'їзна дорога, яка є в більшості міст України. Однак усі слова, наче по вітру, розвіяні, зазначають у містобудівному департаменті. А щодо легалізації стоянок у центрі міста, зазначають, ідея хороша, однак наразі нереальна. Це наші мрії ще, тому що це нема ще служби, яка би контролювала, наприклад, не парковщики. Тому поки що водії можуть лише діяти за старою схемою та намагатися не потрапляти на очі ДАІ. Адже за таке порушення правил дорожнього руху працівники дорожньої інспекції накладають мінімальний штраф 255 гривень. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.